Доброго дня! З вами психолог Реледі Центр. Мене звати Наталія Шевченка, і я працюю з українськими сім'ями, котрі перебувають наразі в Естонії, в Талліні. Сьогодні ми будемо говорити про дуже важливу тему – як побудувати ефективне спілкування і співпрацю між батьками та школою. Ця взаємодія безпосередньо впливає на успішність і психологічний комфорт дитини, а також на збереження позитивного клімату у родині і школі. Часто можна зіткнутися з проблемами, що ускладнюють саме співпрацю. Певні конфлікти, нерозуміння методів навчання, відсутність достатньої інформації про стан або потреби дитини. Саме сьогодні ми розглянемо, як ці труднощі подолати, а також дамо конкретні рекомендації для побудови довіри і партнерства між школою та дитиною. У багатьох сім'ях спілкування з вчителями і адміністрацією школи викликає певні труднощі. Це можуть бути конфлікти через різні підходи до навчання або виховання, певні нерозуміння методів навчання. Діти не розуміють, не можуть донести інформацію, батьки іноді не знають, чому школа обирає саме такий підхід або саме такий спосіб викладання. І через це виникають певні невдоволення чи певна тривога. І тому відбувається заново конфлікт. Відсутність достатньої інформації про дитину. Батьки не отримують регулярних звітів про успішність чи труднощі, через що викликає відчуття безконтрольності. Такі проблеми виникають через нестачу комунікації і довіри. Коли інформація прихована або спотворена, у батьків виникає тривога і напруга, що може призвести до конфліктів. Для дитини це створює певний стрес і невизначеність, адже вона відчуває певну напругу у взаєминах дорослих. Питання для вас. Сьогодні буду дуже багато задавати таких риторичних питань для того, щоб ви, шановні батьки, порозмірковували, подумали, чи це про вас, чи бували у вас такі ситуації, чи ні, на майбутнє. Тобто питання, чи стикалися ви з подібними ситуаціями? Як, на вашу думку, впливає відсутність інформації про навчання дитини на ваші стосунки з нею? Якщо так, є певні рекомендації для вас. По-перше, активно запитуйте інформацію про успіхи та проблеми. Що відбувається, як відбувається, що погане, що хороше сьогодні сталося, чим я можу тобі допомогти. Спробуйте підтримувати регулярний діалог зі школою. Не обов'язково комунікація, це може бути в письменному якомусь вигляді, через месенджер, але включайтесь саме в життя школи. Уникайте поспішних висновків без повної інформації. Тому що непорозумілість інформації і відсутність партнерства породжують тривогу. Конфлікти, що віддзеркалюються саме на психологічному стані дитини. Знижується її мотивація, підвищується стрес. І дитина не хоче ходити до школи або не хоче вам розповідати, що відбувається, яка ситуація в школі між однокласниками або між вчителем і самою дитиною. Що змінюється, коли батьки і школа спілкуються відкрито? Давайте з вами поміркуємо трішечки. Що таке загалом відкрите спілкування? Відкрите спілкування – це основа довіри, коли батьки і вчителі відкрито діляться інформацією і емоціями. Це призводить до позитивних змін. А саме, знижується тривожність і у батьків, і у дітей. Проблеми помічаються набагато раніше і вирішуються набагато швидше. Зменшує кількість саме конфліктів. З'являється спільне бачення мети і шляхів її досягнення. Відкритість дає відчуття безпеки, дає відчуття підтримки. І саме важливе, для емоційного комфорту все це відбувається для дитини. Дитина починає довіряти не тільки батькам, а й вчителям. Ось, наприклад, давайте поміркуємо. Наприклад, батьки дізнаються від вчителя про труднощі з математики, тому що у багатьох дітей якраз з математикою є певні ускладнення. Вони можуть разом обрати, проговорити
якісь певні моменти, проговорити додаткові заняття, проговорити підтримку вдома, наприклад, не чекаючи на низькі оцінки та конфлікти. Включайтеся, будь ласка, в життя дитини. Питання до вас. Як ви зазвичай реагуєте, коли школа повідомляє про проблеми? Починається певний натиск на дитину, чи ви починаєте шукати певні рішення? Що для вас означає відкритість у спілкуванні зі школою? Спробуйте створити регулярні канали зв'язку. Це може бути телефон, месенджери, це можуть бути зустрічі з вчителем, з класним керівником. Ось чому важливо знати, як його звати. Будьте готові чути і сприймати інформацію без осуду. Не налаштовуйтесь на те, що ви будете якось воювати чи доводити, що ваша дитина гідна. Налаштовуйтесь на саме приємну бесіду, як за чашечкою кави чи чаю. Підтримуйте ініціативу вчителів і адміністрації, або задавайте свою якусь ініціативу, тобто якісь нові методи або підходи до вирішення тієї або іншої ситуації. І обов'язково задавайте питання. Батькам і школі варто прагнути до партнерства, яке базується саме на повазі, на довірі і на відкритості. Як ефективно спілкуватися з вчителем? Особливо, якщо ти не знаєш мову, так? Часом це важко, особливо, коли дійсно є мовний бар'єр. Але все залежить від бажання та вашого власного часу. Важливо навчитися не мові, ні. Важливо навчитися не звинувачувати, а питати і пропонувати певні рішення. Ви самі маєте знати відповідь на ваше питання. Я маю на увазі саме, як ви це бачите, для того, щоб знаходити певні альтернативи, для того, щоб знаходити певні місточки. Критика може викликати таку оборонну реакцію. Запитання і спільний пошук рішення налаштовують на конструктивний діалог. Як просити про підтримку? Це дуже важливо. Тобто, важливо йти на діалог не з позиції оборонятися чи нападати. Важливо дійсно шукати ці спільні точки. Важливо формувати своє прохання дуже чітко, спокійно і з повагою. Ось чому важливо розуміти саме в першу чергу для себе, чого хочеться вам, як батькам, і чого хоче ваша дитина. Тому що всі будуть відштовхуватися якраз від дитини. Вона на першому місці, як забезпечити їй комфорт, як забезпечити їй безпеку і як забезпечити, наприклад, її мотивацію навчатися. Почніть з позитиву і подяки, потім опишіть певну ситуацію і запитайте про можливості допомоги. Як вирішувати конфлікти конструктивно? Використовуйте дуже таку прекрасну, чудову техніку, котра називається «Я-повідомлення». Мені важко, коли. Тобто ми описуємо саме свої переживання, свої емоції, все, що стосується нас. Тобто не говоримо про когось, а починаємо говорити про себе. Уникайте агресії і уникайте пасивності. Тобто адміністрація школи, вчителі мають бачити, що ви зацікавлені. Так, це в жодному разі не зменшує їх якраз зону відповідальності. Але пам'ятайте, ви відповідаєте за дитину вдома, а вони відповідають за дитину в школі. Вони також її вчать. Не лише навчають певним предметам, але вчать дитину соціалізуватися, входити в нові колективи. Але дуже важливий фундамент створюєте саме ви вдома, в просторі безпеки. Тому уникати агресію, уникати пасивність – це дуже такий вагомий і важливий аспект. Намагайтеся зрозуміти позицію іншої сторони. Шукайте певні компроміси, шукайте таку золоту середину. Такий підхід, він знижує рівень стресу і дозволяє зберегти добрі стосунки, що позитивно впливають саме на дитину. Ось, наприклад, батьки.
Давайте візьмемо таку ситуацію, що ми помітили, що в Олени чи в Петра виникають труднощі з домашнім завданням з математики. Як ми можемо підтримати нашу дитину разом? Натомість, що може відповідати вчитель? Можливо, варто організувати або додаткові заняття, або вчитель подумає про те, як дитині перездати, або дасть певні додаткові приклади або завдання, або, наприклад, запропонує якийсь індивідуальний підхід. Але ви маєте про це донести інформацію. Якщо дитина вже плюс-мінус доросла, вона може самостійно це вирішити, але ви маєте її налаштувати на це, щоб дитина не боялася підійти до вчителя на перездачу. Або дійсно допоможіть, тому що ми з вами говорили про те, що ви маєте допомагати і підтримувати дитині в прийнятті певних рішень. І тому, якщо, наприклад, мова – це бар'єр, будь ласка, через перекладач, все можливо, але все в першу чергу починається саме з вас, з вашої ініціативи, що я хочу, я включен в цей процес, я буду з тобою, я мама, я батько, я йду поруч, я йду поряд з тобою. Тому питання до вас, які слова чи фрази ви вважаєте найкориснішими для спілкування, наприклад, з вчителями? Чи доводилося вам вирішувати конфлікти у спілкуванні з педагогами? І якщо так, то як? Тому що важливо тут пам'ятати, що готуємося до розмови ми заздалегідь. Ми в жодному випадку не йдемо на діалог з вчителем або зі школою, з адміністрацією в такому емоційному напруженні. Бувають дійсно емоційні ситуації, коли дитина приходить, її образили, був певний емоційний або булінг, або щось не вдалося. І якщо в цей момент ви емоційно включаєтесь в діалог і починаєте саме розмовляти або писати вчителю емоційно, у вас не вийде конструктивного діалогу. Тобто ми робимо прекрасний вдих-видих, вислуховуємо дитину, її підтримуємо емоційно, даємо можливість всім негативним емоціям, щоб вони вийшли, і потім вже починаємо конструктивно говорити. Тобто ви маєте підготувати певну базу. Готуйтеся до розмови заздалегідь. Без емоцій, чисто, конструктивно, саме, будемо говорити, розмова. Відпрацьовуйте техніку «я-повідомлення». Відпрацьовується вона дуже легко, коли ви розмовляєте з дитиною, коли ви розмовляєте на роботі, коли ви просто говорите про те, що ви відчуваєте, які ваші наміри і які ваші дії. Тобто ви говорите саме про себе. Це допомагає не переходити на сторону вашого співрозмовника. Ми не чіпаємо його кордони. Ми говоримо саме про себе, знаходячись в безпеці. Залишайте місце для співпраці. І тоді точно все вийде. Тоді ви можете сказати, що ви зробили все зі своєї сторони, як батьки. Тому діалог – це рух назустріч. І якщо виникають питання щодо поведінки дітей, адаптація, чи коли виникають певні ускладнення, то адміністрація школи включається в цей процес дуже швидко. Це перший рівень допомоги дитини. Які загалом етапи допомоги можуть бути з боку школи? Це координація. Адміністрація об'єднує вчителів, психологів, батьків, фахівців певних дисциплін для вирішення проблеми. Вона аналізує ситуацію, збирає інформацію і формує стратегію підтримки. Тобто школа починає включатися з усіх сторін для того, щоб максимально вирішити ситуацію. Але якщо про цю ситуацію ніхто не буде нічого знати, ситуація буде лише погіршуватися. Залучаються певні ресурси. Тобто організовується доступ до додаткових певних послуг. Це можуть бути консультації, це можуть бути певні корекційні заняття, це можуть бути гуртки. Контроль виконання заходів. Тобто школа починає якраз перевіряти, як все це починає працювати. Через певний проміжок часу вона просто-напросто перевіряє і вже максимально розуміє, це нам підходить, чи це не підходить. Ми робимо так або робимо так. Стежить за тим, чи працює план, чи ні. Максимально намагається створити комфортне середовище.
тобто формує атмосферу довіри і співпраці між школою і дитиною. І дуже важливий аспект батьки для вас. Важливо знати права і обов'язки. Чому важливо знати про свої права і обов'язки? Це допомагає бути впевненим у спілкуванні зі школою, запобігає певним конфліктам через непорозуміння, дозволяє брати активну участь у навчанні і вихованні дитини. І саме головне, підвищує психологічний комфорт, ваш комфорт, батьки. Питання для роздумів для вас. Чи знайомі ви зі своїми правами і обов'язками як батьки? Як, на вашу думку, адміністрація школи може допомогти у складних ситуаціях? Важливо знати, що знання батьками своїх прав і обов'язків дозволяє бути впевненим у взаємодії зі школою і брати дійсно участь активну у навчанні дитини. Тому вивчайте документи, що регулюють права батьків у школі. Вони знаходяться у відкритому доступі. Ви можете все перечитати, все перекласти і все знайти. Але саме головне – це мати бажання це зробити. Не бійтеся звертатися до адміністрації школи з питаннями. Хай для вас вони будуть самі такі прості або незрозумілі, але вони важливі для вас. Тому питайте, співпрацюйте з адміністрацією школи як з партнером. Це важливо. І на заключення саме цього моменту, як будувати довіру між батьками і школою. Чому вчитель – це партнер, а не противник. Вчитель і батьки мають спільну мету – це добробут дитини. Партнерство знижує напругу, конфлікти і створює емоційний комфорт саме для дитини. Як уникнути гіперконтролю, але бути в курсі всіх справ дитини? Відкритий і регулярний діалог з дитиною на рівні підтримки, а не контролю. Тому знаходьте час. Ввечері, коли ви можете запитати, що саме складного було сьогодні, що тобі сьогодні сподобалось, а що ні. Тому що коли ви починаєте задавати відкриті питання, ви отримуєте відкриту відповідь. Якщо ви задаєте просто «як твої справи?», дитина часто відповідає «ок, все добре». І все, і розмова на цьому закінчується. Я прекрасно розумію, що дуже важко, особливо в кінці робочого дня, починати діалог з дитиною. І особливо, якщо у дитини є певні труднощі. Але зрозумійте, це для неї так само все нове. Колектив, мова, предмети, оточення, друзі – все нове. І часом їй важче, ніж нам здається. Тому без контролю, а з підтримкою. Ось чому, можливо, варто подумати саме про свій комфорт, про свою підтримку, для того, щоб ви були максимально в ресурсі. Мають бути домовленості і спільні правила між батьками і дітьми. Пам'ятайте про те, що зона відповідальності ваших дітей – це правда школа. Ваша зона відповідальності – це дім і безпека дитини. Школа несе відповідальність зі своєї сторони про дитину. Вона навчає не лише предметам, так? Вона навчає вирішувати питання на рівні рівний рівному і на рівні керівник і підлеглий, можемо так сказати. Тому конструктивне спілкування має бути сформоване. Має бути сформоване між вчителями, яке якраз і буде замінювати цей надмірний контроль. Ви є прикладом для своїх дітей. Важливість саме позитивного зворотнього зв'язку для вчителів. Подяка та підтримка мотивують педагогів, сприяють їх професіоналізму, професійному і емоційному зростанню, зміцнюють партнерські стосунки. Тому важливо, правда, поважати вчителя, котрий вчить ваших дітей. Якщо ви сумніваєтесь, ви маєте про це конструктивно говорити. Не проговорювати з дитиною і не переходити саме на обговорення емоційних моментів та про вчителя. Питання для роздумів.
як ви ставитесь до ролі вчителя у житті вашої дитини? Саме ваше ставлення. Які способи підтримки вчителя ви використовуєте? Як ви формуєте баланс між контролем і довірою? Довіра і відкритість між батьками і школою – це фундамент для успішного навчання і здорового розвитку дитини. Конструктивний діалог, знання своїх прав і обов'язків, а також повага і підтримка педагогів можуть побудувати міцне партнерство. Вправи для зміцнення довіри. Вправа номер 1. Це для вас, виключно для вас. Візьміть аркуш паперу і розділіть його на 2 колонки. З однієї сторони пишемо проблеми, з іншої пишемо рішення. Запишіть у першій колонці все те, що турбує саме вас у навчанні дитини. А у другій колонці подумайте спочатку самостійно, потім можете просто пройти на діалог до вчителя і порозмірковувати вдвох, послухаючи його позицію, як він бачить рішення ті або інші, тобто ті певні кроки, які можна зробити для покращення ситуації. Ось чому ви маєте кожного разу йти на діалог підготовленим. Ви маєте мати вже свої власні відповіді на ті або інші питання. Це допоможе переключитись з критики на конструктив. Вправа номер 2. Щоденник вдячності. Я можу сказати, що такий щоденник варто вести кожному, хоча б принаймні для того, щоб спочатку починати вчитися бути вдячним собі. Коли ви знаходите ввечері хоча б 3-5 пунктів, за що ви собі сьогодні вдячні, то ніби день стає набагато кращим. А цей щоденник, він буде спрямований ще на повагу до вчителя. Тобто, коли ви маєте просто-напросто, розмовляючи зі своєю дитиною, розуміти, за що ви можете бути вдячні, якісь такі позитивні моменти записувати, котрі пов'язані якраз з вчителем або зі школою. Особливо, коли дитина з вами ділиться. Потім діліться цими моментами, своїми записами з вчителем. Але робіть це тому, що ви це хочете, а не тому, що так написано, так треба, щоб якісь мати певні корисні мотиви. Ні. Ми створюємо позитивний контекст для подальшої співпраці. Це має йти зсередини, тому що вам так хочеться. Вчіться активно слухати. Ця вправа допомагає розуміти. Під час розмови з дитиною включайте і розвивайте своє активне слухання. Розвивайте активне слухання на роботі, з друзями. Це допомагає якраз бути включеним в процес, розуміти співрозмовника. Тобто, повторюйте почути власними словами, щоб упевнитися, що ви правильно зрозуміли. Для того, щоб не було в жодному разі якогось такого зламаного телефону, як кажуть. Задавайте уточнюючі питання. Уникайте перебивань. Це сприяє кращому розумінню і знижує конфлікти. Рекомендації певні для практичного застосування. Регулярно підтримуйте контакт зі школою, навіть без проблем. Не варто йти в школу, коли вже проблеми почалися. Варто просто-напросто цікавитися моментами життя вашої дитини. Під час спілкування використовуйте відкриті питання і я-повідомлення. Пам'ятаємо про це. Діліться власними спостереженнями і пропонуйте спільні рішення. Висловлюйте подяку вчителям і адміністрації. Якщо є, звичайно, за що. Тобто ми говоримо конкретно. Уникайте звинувачень і емоційних конфліктів. Не переходьте на особистісні моменти. Займайтеся саме з правами і обов'язками в батьківській системі. Тобто розумійте ваші права і обов'язки. Створюйте умови для партнерства, котре буде орієнтовано саме на підтримку і розвиток вашої дитини. Пам'ятайте, тільки разом і у партнерстві ми можемо підтримати дитину у складних ситуаціях і допомогти їй розкрити всі свої можливості. Школи і батьки – це партнери у добробуті дитини. Вони об'єднують зусилля.
щоб створити безпечне середовище, де кожна дитина має шанс розквітнути. У разі складнощів сторони батьків і сторона школи можуть звернутися за підтримкою до українських спеціалістів, які працюють з українськими дітьми та сім'ями в Райледя Центр. Центр є партнером шкіл, дитячих садків, дітей і батьків. Ми говоримо з вами однією мовою і розуміємо ваш досвід. Звертайтесь, разом ми створимо безпечне середовище для вашої дитини.